26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції стався вибух, який спричинив соціально-екологічну катастрофу глобальних масштабів. Ця подія вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики. За кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків, сьогодні ж безпека мирного атому залишається актуальним питанням. Після повномасштабного вторгнення Росії окупанти захопили спочатку Чорнобильську АЕС на 36 діб, Запорізька ж залишається окупованою з 4 березня 2022 року і донині. Тож, чи є наразі загроза для українських АЕС, дізнаємось далі. За кількістю ядерних реакторів Україна посідає 9 місце у світі та 5 в Європі. В країні діють 4 атомних електростанції з 15 енергоблоками. Чорнобильська АЕС припинила свою роботу 15 грудня 2000 року. Вже більше року Запорізька АЕС – найбільший атомний об'єкт Європи, окупована росіянами. Російські військові, які перебувають на атомній станції, загрожують жахливими наслідками не тільки для України, а також для прикордонних держав. Наразі в Україні діють атомні станції, реактори яких мають інший тип будови, ніж той, який вибухнув на 4-му енергоблоці Чорнобильської АЕС. Але вони залишаються потенційно небезпечними об'єктами. Кожний промисловий енергетичний ядерний реактор, який працює на будь-якій атомній електростанції, являється сам по собі дуже небезпечним ядерним небезпечним, радіаційно небезпечним об'єктом. Наші з вами 4 атомні електростанції – це Запорізька, Південноукраїнська, Рівненська і Хмельницька – відносяться до саме найвищого підвищеного рівня небезпеки. У висновках фахівців після аварійних експертиз остаточною причиною вибуху на 4-му блоці ЧАЕС мав місце тепловий, а не ядерний вибух. Сьогодні після окупації і постійних ворожих атак є великий ризик влучання російських ракет в енергоблоки або сховища відходів АЕС. Це може призвести вже до ядерних вибухів. Сам по собі проєкт ВВР-1000 і ВВР-440 – це радянський проєкт будівництва ядерних промислових енергетичних реакторів покоління 2+3. І вони розраховані саме на потрапляння важких об'єктів в корпус споруди. Тобто, якщо падає літак або, в класичному розумінні, крилаті ворожі ракети, то ці сам корпус споруди це не допустить до реакторного залу. Чи можу я з впевненістю говорити про таку страшну зброю, як гіперзвукові ракети класу або типу «Кинжал» або «Іскандер-М»? Я не впевнений. У фільмі «Ядерний шантаж», створеному до річниці окупації Запорізької атомної електростанції, показаний ймовірний сценарій – моделювання наслідків техногенної катастрофи, пов'язаної з військовою агресією російських окупантів. Підрозділи ДСНС в Кіровоградській області готові реагувати оперативно, кажуть в управлінні. В головному управлінні ДСНС в області створено зведений підрозділ із 46 чоловік особового складу та 10 одиниць техніки, який може залучатися до ліквідації наслідків радіаційних аварій. На базі підпорядкованих підрозділів головного управління функціонують пости радіаційного та хімічного спостереження, які кожні 2 години моніторять радіаційний фон та хімічну обстановку у кожному районі нашої області. Ігор Філіпенко, ліквідатор аварії на ЧАЕС, розказує, радіація – невидимий ворог. Красиве сяєво над 4-м реактором після вибуху мало неймовірну небезпеку. Радіонукліди – це те, що повільно вбиває людину і через десятки років після катастрофи. Коли ми приїхали, то ми були не готові до того, щоб захистити себе, по-перше, себе захистити від атома, бо його ж не видно, воно ж в воздухі, воно його не видно. Ти відчуваєш туди, коли вже нахватався цих рентген, і коли вже організм прекращає просто працювати. А воно у нас було, у нас половина лічного составу, як можна сказати, то вони буквально через 5-6 днів вони сілягли, у наших хлопців, моїх побратимів, то слух з носа, з рота,
зразу хлистала кров. Треба було пити вино, це мені щас би. Я б, треба було пити, його виводити треба було радіонаукліди, бо вони в організмі, вони не виводяться. Згідно з міжнародним гуманітарним правом, атомні електростанції вважаються установками, що містять небезпечні сили і ніколи не мають бути атакованими. Росія цю норму закону ігнорує. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гросі неодноразово висловлював стурбованість щодо ситуації на окупованій Запорізькій АЕС. Наразі планується моніторингова діяльність на всіх ядерних енергетичних об'єктах України. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.